Імперії стирали нас з географічних карт. Нам забороняли мову, спалювали літописи, розстрілювали кобзарів, а за один рядок нашого гімну давали роки крижаних таборів. 3 століття нас переконували, що ніякої України не існує. Але ми тут. Чому нація, яку ховали десятки разів, не просто вижила, а стала кісткою в горлі найбільшій тиранії світу? Секрет не лише в сучасній зброї. Він захований у тисячолітній історії від містичних православних співів Русі до кривавих визвольних змагань ХХ століття. На каналі Контури історії ми зламаємо матрицю імперських міфів. Готові дізнатися те, що від вас приховували століттями? Тоді поїхали! Забудьте нудні шкільні підручники з їхніми сухими датами. Давайте подивимося на мапу Європи 10-11 століть очима тодішніх монархів. Що вони бачили? Вони бачили супердержаву. Русь була не просто країною, це був економічний, військовий і культурний гігант того часу. Поки в деяких столицях Західної Європи королі ледве читали по складах, у Києві створювалися бібліотеки, а донька Ярослава Мудрого, Анна, ставши королевою Франції, привезла туди Реймське Євангеліє і підписувала державні документи своїм власним ім'ям. Тоді як французькі барони просто ставили хрестик, бо вони були неписемні. Чому це критично важливо для нас сьогодні? Бо саме тоді, 1000 років тому, був закладений наш український цивілізаційний код. Вибір християнства князем Володимиром у 988 році був не просто питанням релігії. Це був геніальний, прагматичний і найважливіший геополітичний крок. Ми не просто змінили віру, ми підключилися до, так би мовити, європейського інтернету того часу, обравши шлях розвитку, освіти та міжнародних союзів. І тут ми підходимо до першої великої таємниці. Прислухайтесь до цього звуку. Світло тіні різьбить вівтар, стіни дихають тисячами літ. Тут не камінь, тут пам'ять, схована від усіх вік. Голос лунає у склепі, мати, як в степі, вільний, як вітер, київський розпів наш щит, мелодія, що ламає чужі кайдани, слухай. Це те, що вони не змогли забрати. Це те, що вони не змогли забрати. Це не просто спів. У часи, коли не було телебачення, газет чи соцмереж, церква була єдиним масовим медіа. І те, що і як там звучало, формувало свідомість мільйонів людей. Український православний піснеспів, знаменитий київський розпів – це буквально унікальне явище. Він кардинально відрізнявся від суворого, аскетичного, візантійського чи монотонного московського співу, який з'явився трошки пізніше. Наш хорал був багатоголосим, вільним, у ньому відчувався простір і розмах. Через цю музику, через цю естетику століттями формувалася українська ідентичність. Прагнення до внутрішньої свободи, гармонії та краси, а не до сліпого підпорядкування оборони. Саме тому через сотні років Російська імперія намагатиметься знищити чи переписати під себе нашу релігійну традицію. Бо імперці чудово розуміли, хто контролює духовний простір, той контролює націю. Але 13 століття принесло
Уви, але катастрофа, яка б назавжди стерла з лиця землі будь-який інший народ. Монгольська навала. Київ спалено, економіка зруйнована. Здавалося б, усе це буквально кінець нашої історії. Але український ген виживання вже запрацював наповно. Центр політичного життя просто здійснив тактичний відступ на захід. А Галицько-Волинська держава підхопила державницьку естафету. І тут відбувається ще один тектонічний зсув в історії Європи. У 1253 році князь Данило Галицький або Данило Романович приймає корону від папи Римського і стає королем всієї Русі. Це був не просто красивий титул, це була гучна геополітична декларація. Ми частина західного світу. Ми шукаємо союзників у Європі, щоб битися, а не йдемо на уклін і співпрацю з Ордою, як це зробили князі на півночі. Власне кажучи, майбутній Московії. Цей цивілізаційний розкол остаточно розвів наші шляхи. Ми обрали свободу і безперервну боротьбу. Навіть коли наші землі згодом опиняться у складі чужих королівств, наша еліта, вона не здалася. Українські магнати друкуватимуть книги, будуватимуть академії та захищатимуть свою власну культуру. Держава перейде в режим очікування, щоб вже буквально в 16 столітті вибухнути з небаченою силою. На сцену історії вийде нова каста воїнів, аналогів якій Європа ще не знала. Каста, що змусить, власне кажучи, перед собою тремтіти найбільші імперії того часу. 16 століття, поки Європа звикає до абсолютизму, на південних кордонах сучасної України виникає явище, яке сьогодні назвали б збоєм матриці. Це Запорізька Січ. Уявіть собі, посеред степу, де не діють закони жодного короля чи султана, з'являється професійна військова корпорація, яка живе за принципами прямої демократії. Тут немає значення, ким був твій батько. Важливо лише те, як ти тримаєш шаблю і чи готовий ти померти за свого побратима. Січ стала першою в Європі республікою, де влада була вибраною. Кошовий атаман міг сьогодні вести буквально військо в бій, а завтра бути скинутим і стати звичайним козаком, якщо він не виправдав довіру своєї громади. Це був абсолютний антипод московського самодержавства чи польської магнатної сваволі. Козаки створили систему, де свобода особистості була вищою за волю монарха. І це не була просто банда розбійників, це був лицарський орден, еліта, яка володіла найсучаснішою на той час зброєю та тактикою. Але справжня міць козацтва була не лише в силі м'язів, а, власне кажучи, в технологіях. Їхні човни, чайки, були предками сучасних диверсійних катерів. Низькі, швидкі, практично непомітні для ворожих радарів того часу берегових веж. Козаки першими почали використовувати підводне пересування, перевертаючи човни свої власні чайки і дихаючи через очеретини. Сагайдачний, Хмельницький, Сірко – ці імена змушували тремтіти Стамбул і Варшаву. Вони брали неприступні фортеці Кафи та Трапезунда, визволяючи тисячі полонених. Це був той самий ген воїна у дії, про який ми говорили на початку цього етеру. Якщо ви, до речі, ще не поставили вподобайку цьому відео, зробіть це обов'язково, так YouTube буде його просувати більшій кількості людей і зможуть, власне кажучи, його побачити. Проте імперії боялися козаків не лише через їхні шаблі, вони боялися їхньої культури. Тут ми розкриваємо ще одну таємницю нашого виживання. Старовинна українська пісня і думи кобзарів. Уявіть, що кобзарі – це, так би мовити, тогочасне інформаційне агентство Reuters там, чи CNN в одному флаконі, але з гітарою буквально в руках. Коли окупанти забороняли книги та палили архіви, кобзарі розносили правду про перемоги та поразки від села до села, від міста до міста, від громади до громади. Вони кодували історію в мелодії. Націю неможливо було перемогти, поки вона співала. Бо пісня – це файл, який неможливо видалити з пам'яті народу. Це була наша культурна хмара, де зберігався бекап нашої ідентичності. У 1648 році сталося те, чого ніхто не очікував. Повстання Богдана Хмельницького переростає в повномасштабну національно-визвольну війну.
Це був справжній стартап державності. За лічені буквально місяці козаки створюють Гетьманщину, повноцінну державу з власним військом, фінансами, дипломатією та судом. Хмельницький не просто бився, він створював нову політичну реальність. Він об'єднав селянина, міщанина та шляхтича ідеєю вільної, самостійної і незалежної України. Саме тоді закладаються контури тієї незалежності, за яку ми б'ємося сьогодні. Хмельницький шукав союзи, маневрував між великими гравцями, і хоча Переяславська рада пізніше стала початком великої трагедії та московської пастки, ідея української держави вже була випущеною на волю. Її більше неможливо було загнати назад у пляшку, як джина. Гетьман Іван Мазепа зрозумів головну загрозу – московський деспотизм, що почав пожирати буквально всі козацькі вольності. Мазепа був одним із найосвіченіших лідерів свого часу. Він будував академії та собори, інвестував у культуру, бо знав, без освіти немає нації. Його союз зі Швецією у 1708 році був відчайдушною спробою вирватися з пазурів імперії, що народжувалася. Поразка під Полтавою стала катастрофою. Але навіть після неї козаки в еміграції під керівництвом, власне кажучи, Пилипа Орлика створили першу в світі конституцію сучасного типу. Документ, який розділяв гілки влади буквально ще за 70 років до американської конституції. Ви тільки вдумайтесь, українці в екзилі без власної землі пишуть документ про демократію, поки в Петербурзі та Москві процвітало рабство. Імперія намагалася знищити пам'ять про Мазепу, піддавала його анафемі, руйнувала Батурин, вирізаючи навіть немовлят. Вони думали, що страх змусить нас забути, але вони знову помилилися. Ми не забули. Ми просто почали готуватися до наступного раунду. І наступний вибух свободи почався там, де його найменше чекали – у самому серці імперії через силу слова буквально одного генія. 19 століття Російська імперія думала, що питання з Україною вже було остаточно вирішено. Січ була зруйнована Катериною II, козацька еліта частково асимільована, землі поділені між імперіями. Вони думали лінійно: знищ армію, ліквідуй кордони, і нація зникне кудись. Але нації живуть не на картах, вони живуть в ідеях, і поки імперія святкувала перемогу, українці перенесли поле бою туди, де ворог був безсилий, у сферу культури та духу. Поява Тараса Шевченка та його Кобзаря у 1840 році стала справжньою культурною атомною бомбою. Забудьте той образ сумного дідуся в шапці, який нам нав'язували в радянських школах. Шевченко був зухвалим, модним і неймовірно небезпечним дисидентом. Його вірші читали пошепки, переписували від руки, ховали від жандармів. Він зробив неможливе, він дав українцям голос і нагадав їм, хто вони такі. Він сказав: борітеся, поборете. І ці слова стали гаслом буквально для тисяч. Імперія запанікувала. Вони зрозуміли, що слово виявилося гострішим за багнет. Починаються безпрецедентні репресії. Валуївський циркуляр 1863 року, Темський указ забороняють українську мову, друк книжок, театральні вистави і навіть переклади. Офіційна пропаганда заявляє, ніякої української мови не було, немає і бути не може. Але якщо мови не існує, навіщо випускати спеціальні закони, власне кажучи, для її заборони? Це був абсолютний страх, тваринний страх перед нацією, яка відмовлялася вмирати. І саме в цій атмосфері тотального тиску, підпілля та цензури народжується найпотужніша зброя масового об'єднання. Наша історія гімну – це не просто розповідь про пісню. Це історія ідеального вірусного контенту 19 століття. Осінь 1862 року. Київ. Квартира на вулиці Великій Васильківській, вечірка студентів та інтелігенції. Етнограф і поет Павло Чубинський, натхненний розмовами про свободу, буквально за півгодини пише текст «Ще не вмерла Україна». Цей вірш миттєво розлітається по таємних студентських гуртках. Він потрапляє на Галичину, де священик і геніальний композитор Михайло Вербицький пише до нього музику.
Мелодія вийшла настільки сильною, з таким потужним драйвом, що пісня миттєво стала хітом. Вона перетнула кордони імперії швидше, ніж будь-які кур'єри. Чому гімн України такий унікальний? Бо він не прославляє царя, не описує пейзажі, він описує дію. Він дає обіцянку, душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Це маніфест воїнів. За виконання цієї пісні в Російській імперії можна було сісти в тюрму, але її співали. Співали на засланнях, співали в тюрмах, співали на таємних зібраннях. Пісня гартувала дух перед справжньою бурею, і ця буря вдарила у 1917 році. Перша світова війна запустила ефект доміно. Російська та Австро-Угорська імперії розсипаються в прах. І поки в Петрограді більшовики влаштовують кривавий хаос, у Києві українці беруть долю у власні руки. Починається Українська революція або перші визвольні змагання. Навесні 1917 року 100-тисячний мітинг у центрі тогочасного Києва вимагає незалежності. Створюється Українська Центральна Рада на чолі з Михайлом Грушевським. Ми не просто проголошуємо Українську Народну Республіку, ми створюємо сучасну європейську державу з власними грошима, гривнями, власним гербом, тризубом князя Володимира і власною армією. Але найголовніше, на вулицях українських міст повертається наша мова та наша патріотична пісня. Ця війна за незалежність дала нам героїв, на яких сьогодні рівняються наші ЗСУ. Легіон українських січових стрільців – це були добровольці, інтелігенція, студенти, які взяли до рук зброю. Їхнім гімном стала знаменита «Ой у лузі червона калина». Це не просто пісня, це був бойовий марш, який буквально через 100 років знову облетить весь світ. Молода Українська Республіка опинилася в кільці ворогів. З півночі перли російські більшовики, з півдня білогвардійці, із заходу тиснули поляки. Це була війна всіх проти всіх. Символ незламності тієї епохи став бій під Крутами у 1918 році, де буквально кілька сотень українських курсантів і студентів ціною власного життя зупинили багатотисячну армію Муравйова, давши уряду УНР час визнати незалежність України на міжнародній арені. А коли офіційна армія УНР була змушена відступити, боротьбу продовжили тисячі партизанів у лісах. Знаменита Холодноярська республіка билася з радянською владою під чорним прапором з надписом «Воля України або смерть» ще довгі-довгі роки. Ми програли ті визвольні змагання, брак зброї, брак єдності і глухота Заходу, який не хотів підтримувати Україну, призвели до того, що наші землі окупували більшовики. Наслідки цієї поразки були жахливими. Голодомор, розстріляне відродження, ГУЛАГ. Радянська імперія намагалася фізично винищити носіїв українського гена волі. За виконання гімну розстрілювали, за українську позицію відправляли в сибірські табори. Але вони не врахували одного – ідею неможливо розстріляти. Ті, хто вижив, передали цей код далі. Український опір просто перейшов у підпілля. УПА билася з радянською машиною до середини 50-х років ХХ століття. А потім естафету підхопили дисиденти, які своєю незламністю ламали радянську систему зсередини, сидячи в карцерах КДБ. Лінія не перервалася, вона тягнулася до межі, щоб вистрілити у 1991 році. Серпень 1991 року. Радянський колос на глиняних ногах розвалюється. Україна проголошує незалежність. Часто можна почути імперський міф, нібито незалежність впала нам з неба. Як буквально подарунок долі. Що ми отримали її абсолютно без бою. Але це найцинічніша брехня. Наша незалежність 1991 року – це не виграш у лотерею. Це оплачений кров'ю дорогий чек.
Це результат роботи тих поколінь, про які ми буквально щойно говорили, згадували. Це прямий наслідок битви під Крутами, партизанки УПА і мучеництва Василя Стуса. Вони тримали небо, щоб у 91-му році ми змогли підняти свій прапор. Але радість була передчасною. Здобути державу – це лише половина справи. Друга половина – це втримати її та наповнити українським змістом. Імперія не вмерла, вона просто змінила вивіску і тактику. Росія почала діяти через економічний шантаж, газові труби, корумпованих політиків та телебачення, намагаючись знову затягнути нас у своє болото. Вони думали, що зможуть купити нас або приспати нашу пильність. І тоді прокинувся той самий ген воїна, той самий козацький код. Помаранчева революція у 2004 році та Революція Гідності у 2013-2014 роках показали світові феномен сучасного українського суспільства. Подивіться на Майдан. Що ви бачите? Ви бачите Запорізьку Січ 21 століття. Та сама ідеальна самоорганізація, та сама солідарність, де мільйонер і студент стоїть пліч-опліч, де є свої сотні, свої отамани і абсолютна готовність померти за свою власну свободу. Коли диктатура спробувала розігнати студентів кийками, на ранок вийшов мільйон. Коли влада почала стріляти бойовими патронами, українці прикривалися фанерними щитами, але не відступали. Саме там, на палаючих барикадах вулиці Інститутської, остаточно згоріла будь-яка ілюзія про якісь там видумані братні народи. Імперія зрозуміла, політично Україну не зламати. Ми обрали свободу, і тоді Росія скинула всі маски. Почалася відкрита війна, яка триває і сьогодні. Коли у лютому 2022 року російські колони посунули на Київ, західні аналітики давали нам буквально 3 дні чи декілька, можливо, до тижня часу. Вони рахували кількість танків, ракет і літаків. Математика була не на нашу користь. Але комп'ютери не можуть прорахувати дух нації. Аналітики не врахували історію. Сьогодні Збройні сили України роблять те, що робили дружини Святослава, козаки Сагайдачного та вояки армії УНР. Це не просто війна за території, це екзистенційна битва двох світів – світу рабів і світу вільних людей. Сьогодні наші інженери роблять дрони в гаражах, так само, як колись козаки клепали зброю на Січі. Наші волонтери буквально за лічені години збирають мільйони на техніку. Це та сама тотальна народна підтримка, яка живила повстанські армії в минулому. І коли наші воїни йдуть у бій, за їхніми спинами стоять тіні тисячолітньої неперервної лінії тих, хто не здався колись і не здасться сьогодні. Ця війна обов'язково закінчиться нашою перемогою, бо історію неможливо обдурити. Імперії завжди розпадаються, а нації, що усвідомили свою ідентичність, живуть вічно. Ми заплатили найвищу ціну за право бути самими собою, за право бути українцями, розмовляти українською мовою і жити в своїй власній незалежній державі. І наше головне завдання сьогодні – пам'ятати своє коріння, пам'ятати предків, пам'ятати всіх тих українців, які колись віддали життя за те, щоб Україна в 91-му році постала як незалежна країна. Знати свою історію і передати її наступним поколінням, щоб більше ніхто і ніколи не посмів сказати, що Україна не існує. З вами був канал Контури Історії. Друзі, створення таких глибоких і масштабних відео вимагає колосальної праці. Якщо ви хочете, щоб право про наше минуле лунало гучніше, підтримайте цей випуск. Підпишіться на канал буквально прямо зараз. Поставте лайк цьому відео, щоб алгоритми Ютубу показували його сотням тисяч людей. І обов'язково напишіть у коментарях, який історичний період, на вашу думку, найбільше схожий на те, що ми переживаємо сьогодні. Слава Україні! Побачимося з вами у наступних випусках. Бережіть себе!